наступати на ці штучки. А на ці штучки можна наступати? Да. Ходи, які маленькі. А я не боюся наступати. Лиши їх. Давай пожарим. Давай пожарим. Це жаба якась. Жаба, це крама. А в нього одного яйця і нема, бач. Не тільки, угу. В нього одна тільки ця. Кишня. Я це не хочу вбити одного. Бач, які в нього очі? Угу. Отут і отут. Чекай, буде камера. Правіки! Надо шукати їх під...